До Чернівців приїхали 24 найсильніші шахісти країни віком до 14 років, щоби взяти участь у фінальному етапі Чемпіонату України. Честь Буковини будуть захищати двоє спортсменів, по одному серед дівчат та хлопців. Більше про змагання у сюжеті Миколи Швеця. 24 юні шахісти змагатимуться за звання найкращого в Україні у своїй віковій категорії серед дівчат та юнаків. Учасники фінальної частини змагань визначались за результатами районних та обласних кваліфікацій. Безумовно, треба сказати, що дуже великі підґрунтя до популярності і розвитку шахів було закладено ще багатьма роками назад нашими відомими школами, які були шаховими у Львові, в Одесі, в Харкові, в Києві і, зокрема, і в Чернівцях теж. Софія Гризлова з Одеської області займається шахами більше 5 років. Ну, шахмати – це дуже цікавий спорт. Требует много усилий и работы, чтобы хорошо играть. Мне нравится. Чернівчанин Олексій Білиш неодноразово став тріумфатором всеукраїнських шахових змагань, і цей домашній турнір є для нього особливим. Надіюся, що все буде добре, щоб надіюсь перемогти. Було б дуже красиво все. Змагання триватимуть до 11 лютого. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».